та полі калинаєш ти, мамині очі чекають тебе. Макар та його старша сестра Софія йдуть на гурток вокалу в Миколинецький будинок культури. Хлопчик відвідує його тричі на тиждень. Добрий день. Заняття починається із розспівування. Давай гарненько відкривай ротик. Мі, до. Чіткіше. Домі, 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 до. Добре. Домі, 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 до. Керівниця вокального гуртка Надія Бігун розповідає, Макар – наймолодший відвідувач занять у будинку культури, йому 6 років. І, власне, з ним працювати дуже легко через те, що ми вивчаємо на уроці, він завжди закріпляє вдома. І часом навіть більше, навіть часом він приходить вже повністю готовий, і ми буквально так декілька уроків взяли одну пісню, потім зразу другу, зразу третю. Він дуже швидко вчиться, дуже швидко все вивчає. І багато співає дома, багато з ним співає сестричка. Ой, у лузі червона калина похилилася. Надія Бігун каже, Макар слідкує за популярними піснями в тіктоці. Якщо пісня сподобається йому, він одразу її вчить. Була в мене пайова машина, я ж її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Для учня завжди важлива підтримка вчителя, розповідає Надія Бігун. Кожен викладач має не забувати про те, що він теж був дитиною, вкладати в свого учня любов, розуміння, підтримувати завжди. Пісню «Зупиніть війну» Макар виконав на заході до Дня Героїв Небесної Сотні. Відео з виступом в мережі TikTok опублікувала його бабуся Ольга Пакіш. І за 2 дні воно набрало 2 мільйони переглядів. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну. А я кольорами, фарбами, тривати покажу весну. Запропонувала заспівати цю пісню директорка Миколинецького будинку культури Олександра Жирук. Пізніше її записали та зробили кліп. Їх відправили на конкурси. Пісня зайняла 1-е місце на міжнародному фестивалі «Муза». Так, Макарчику, тут тобі прапор передали з передової, хлопці. Я тобі хочу його подарувати через те, що ти такий артист у нас. Бачиш, скільки лайків ти зібрав, скільки переглядів, скільки поширень. Це надзвичайно... Для наших миколинистів є така подія. Ось. Він завжди тобі буде допомагати в житті. Цей прапор дуже важливий, бо він прапор моєї країни. Олександра Жирук каже, що у сім'ї Макара люблять співати. Сестра з 5 років виступає з піснями на місцевих концертах. Батько – музикант, бабуся Ольга Пакіш – учасниця народного аматорського хору «Барвінок», а також бібліотекарка місцевої книгозбірні. Колись давно, як діти були мої маленькі, ми співали дуже вечорами. Не було світла, не було чим зайнятися, ми сиділи, співали. І тепер ми запровадили знов ті звичаї. Тільки виключали, почали світло. Нам не зашкодили, ми навпаки. Всі українські пісні ми почали співати всією родиною. Ольга Пакіш розповідає, що на день народження Макар отримав подарунок від хрещеного, який зараз служить в Збройних силах. Його хресний на передовій передав йому подарунок. От такий якраз він хотів, щоб йому прапор клеївся. І це було надзвичайно, надзвичайно дорогий подарунок. Він нічого не хотів. Він от має ліжечко своє, він біля свого ліжечка приклеює до стінки прапор, який йому подарував хресний. У репертуарі Макара є багато пісень про війну. Макарчику ми не розказували про війну. Він у нас надзвичайно емоційна дитина. Ми навпаки забирали від нього телефон, а Макарчик наш постійно закачував собі сам TikTok, різні відео, YouTube. Так, Макарчик? І він ще нам всі новини розкаже. Зараз Макар готується до 1-го класу. Він має багато мрій на майбутнє, каже його бабуся. Але найголовніше – це перемога і закінчення війни. Я буду дуже відомий і буду жити в цій прекрасній країні. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.